не сонячний сьогодні в Бразилії. Сьогодні 24 сяковіка і напередодні Дня Волі ми удільничаємо у вольним забігу. Ми – це я, Воля Єрмолаєва-Франко. Патерсон Франко, я і муж. Алло, наш сябр. І зараз ми побіжимо, ми будемо бігти на диво не на узбережжі океану, тому що не вся Бразилія знаходиться на узбережжі океану. А мы будем бегать коля в озеро, яке зовется Дикий Дуд-Тороро. Вот. И, напевно, пробежим, может, якихось 5 километров коля того. Метрів і 1500 метрів. A corrida de fundo é acima de 1.500 metros. Essa agora é corrida de fundo, então? É, porque é acima de 1.500. Massa. Então a gente é fundista. Dona, fiz várias coisas uma olhada com nossos treinadores, falando com o Ricardo, a Zorca, Baianska, Lёгкая Атлетики, Baianska Lёгкая Атлетики, e он вас рассказал про теорию бегу, как зовутся по-португальску, отлегность на разные дистанции. Теперь будем шукать их это по-белоруску, потому что этого я не ведаю. Мы скачиваем наш забег у Салвадора. Сегодня 24-го соковика, а завтра день воли. И остается литерально вот метров 50. Дякую. Относимся. О, скажи еще. Великий дякуй. Великий дякуй. Правильно? Живе Беларусь! Живе! Віншуем вас со святом! С днем воли, по боли и воли нам усім! Особливо мне! Поколь!